Всім доброго вже вечора. Мене звати Данило, і я навчаюсь на факультеті інтернет-речей Львівської політехніки. І цей факультет дуже новий, як і в Україні ця сфера досить нова. І тому сьогодні ми поговоримо, що таке інтернет-речей взагалі. Тому що для багатьох це новий термін, але так як тут є айтішники, вони, напевно, трошки знають. Але тим не менш. Також поговоримо про те, як це працює, навіщо нам взагалі це інтернет-речей. А також трошки про майбутнє нас та про майбутнє інтернету речей. Як завжди, починаємо з історії. Термін виник таким чоловіком, Кевін Ештон його звали. Він застосував його у 1999 році в своїй роботі, яка описувала роботу системи певних гаджетів, які спілкувались між собою за допомогою інтернету. Але основною фішкою було те, що людини там не було. Тобто оці девайси вони виконували певну функцію, а точніше це була система складу. Тобто на склад приходили поставки, зі складу щось відправлялось, і все це організовувалось девайсами без втручання людини. Ну і що ж таке інтернет речей? Є певні якісь сенсори, датчики, ще щось, будь-що, що сприймає інформацію. Далі вона з допомогою інтернету або якоїсь іншої мережі, далі розкажу, якими мережами можна користуватися, вона потрапляє на всякі комп'ютери, процесори, де ці дані обробляються. Найкраще видно цю схему ось тут, тому що в нас є середовище, з якого ми беремо якусь собі інформацію. Далі в нас є сенсор, тобто є якась інформація, вона має чимось сприйнятися, так? Тобто в нас це є очі, слух, і є також датчики, які сприймають там якийсь звук, температуру, тиск і так далі. Далі на цьому пристрої є внутрішній комп'ютер. Він обробляє якісь певні оці дані, які він прийняв. І коли дані обробились, очевидно, потрібно щось з ними зробити. І вони відправляються або на інші якісь пристрої, які там обробляють цю інформацію знову ж таки, або напряму в інтернет і до нас, до людей. Але в кінцевому випадку все там інформацію і так далі отримуємо ми, люди. Тобто оцей інтернет речей, він якось на нас впливає. І щоб ви розуміли, інтернет речі, чому речі? Тому що це будь-який пристрій. Це може бути велосипед, ваші кросівки, зубна щітка, стіна або навіть стіл, в яких є якийсь комп'ютер і якісь між собою спілкуються. Тобто там ваш стіл сказав вашій зубній щітці щось там зробити, і ви не берете при цьому якоїсь участі. Приклади покажу трошки далі. І перший приклад — це є розумний будинок. Так? Зараз всіх це на слуху, і от там новобудови, вони кажуть, що у нас є система розумного будинку. І насправді інтернет речей — це трошки далі, ніж розумний будинок, тому що це не просто там людина зайшла і включилась лампочка, а це людина зайшла, включилась лампочка, і там, наприклад, телевізор якось зреагував на це, так? Тобто девайси між собою спілкуються. І найкращою альтернативою буде, напевно, сказати про систему опалення, так? Тобто ваша батарея, вона бере дані навіть не з середовища, тобто там вона дивиться, що за вікном робиться, так? А вона напряму спілкується з метеостанцією, метеостанція дає якісь дані, і тоді батарея, вона там, якщо знає, що там через 2 години буде потепління, вона трошки зменшує температуру. Якщо там ввечері вона знає, що буде холодніше, то вона там трошки вас опалює. Тобто можна отак контролювати собі економіку трошки. І такий смішний слайд. Не забудь купити собі молока, вам каже холодильник. І це насправді вже давно реальність, тому що холодильник, він може слідкувати за вашими якимись певними звичками. Наприклад, ви дуже любите молоко, і ви там, ну, у вас постійно має бути молоко. І холодильник, він може просто-напросто замовляти додому доставку цього молока вам постійно, так? Або там різні продукти, ви постійно якісь овочі конкретні купуєте, так? І холодильник робить замовлення. В Штатах, наприклад, вже працює там Amazon з доставкою дуже добре. В нас продукти, я чув, що Вар, він, здається, робить доставку, а в нас це не дуже популярно, але тим не менш можна таке робити. Трошки про технології, це така найскладніша частина моєї презентації. Є 3 види найпопулярніших, так? Я почну розказувати про ZigBee, тому що це найпростіше, воно використовується зазвичай в якихось там мишках або клавіатурі, так? Приєднані там до монітора, коли треба дані передати якісь такі, як там натиск якоїсь клавіші конкретної. Тобто зовсім маленькі об'єми даних, і воно споживає мало електроенергії. Далі Wi-Fi, всі ми знаємо,
Він використовується інтернет-речима, а також нами людьми. Там вже передаються дуже великі дані про там температуру, тиск і так далі. І Bluetooth в інтернет-речах використовується якраз для комунікації між ними самими, тому що часто інтернет-мережі обмежені якоюсь локацією, типу от кімнати цієї, і Bluetooth хватає, щоб поширити інформацію на все це. Але переваги перед Wi-Fi є в тому, що воно коштує дешевше, ніж Wi-Fi, а по суті робить те ж саме. І ще в Bluetooth є така штука, як синхронізація, хоча Wi-Fi теж може це робити, але от ми знаємо, там Bluetooth-наушники наші, так? Тобто це постійна якась передача даних іде. Майбутнє. Що нас чекає? Дійсно, спеціалісти кажуть, що IoT буде всюди, наше життя буде виглядати приблизно так. В всіх фільмах і мультиках розказує, що ми будемо виглядати приблизно так. І насправді, я коли дослідив цю сферу, то я подумав, що дійсно так буде. Тому що зараз абсолютно все автоматизується. І інтернет речей, він вже відслідковує всякі наші звички. І він навіть не дає нам просто підкрутити свою батарею, температуру перегулювати. Так? Тобто колись нам вже нічого не потрібно буде робити. Просто машини будуть нас годувати, та й все, в принципі. Вот. І це показується на графіку, так? Тобто це не з космосу взято, а дійсно є підтвердження цьому. Коли з'явився тільки інтернет та комп'ютери, було там 1 мільйон користувачів, так? Користувачів інтернету, тут про інтернет. А далі, коли почалися от після 99-го року використовуватися всякі інтернет-мережі, так? Воно все пішло стрімко вверх. І спеціалісти кажуть, що в 2020 році приблизно буде 50 мільярдів пристроїв, приєднаних до інтернету. Тобто у нас буде десь приблизно 8 мільярдів, а пристроїв буде 50 мільярдів. Тобто в кожному будинку буде декілька пристроїв, які там між собою спілкуються через інтернет і щось собі роблять. Що в Україні? Зазвичай, коли говориться про статистику, то це дуже сумно, тому що всі графіки чомусь в нас йдуть вниз або дуже сильно відстають. Але в цій сфері все дуже класно, тому що, по-перше, відкрили факультет інтернет-речей у Львівській політехніці, буквально тільки цього року. Також в нас і у Львові, і взагалі загалом в Україні є ряд стартапів, які грають на світовому ринку, там і в Кремній Долині, і так далі. І також наші IT-компанії, вони впроваджують розробку IT-пристроїв в себе в компаніях, тому в нас, в принципі, цей ринок розвивається. Тільки проблема в тому, що люди поки що цим не користуються, але тим не менше. Тут я хотів такі пристрої наших українців, рекламувати не буду, але просто розкажу про технологію. Такий пристрій, який робить вам нотатки, так? Тобто ви їдете, наприклад, за машиною, якщо ви почнете щось писати собі в Facebook, там в списті повідомлення або ВКонтакті, ви швидше всього попадете в аварію, так? Щоб такого не було, то ви собі два рази класнули на цю штуку, і вона починає записувати ваш голос і автоматично відправляє це вам в додаток, в ваш аккаунт, і там ви маєте оце записане голосове повідомлення, дату, місце, коли це було зроблено. Такий класний годинник. Знову ж таки, чому це IoT-пристрій? Тому що був звичайний годинник, а в нього запхали і Facebook, і Gmail, і все, що можна. Він показує годину, і ви маєте додаток, який, тут така кнопочка, можна підключати собі всякі віджити туди. Ви, наприклад, війшли через цей годинник собі на сторінку, у вас є якась там група вашого кафе, наприклад, в Фейсбуці, і вона може показувати, скільки людей лайкнуло вашу сторінку. Тобто якась кафешка може поставити собі на вікно, і там будуть інші люди бачити, що це популярне кафе. Або ви можете собі показувати, скільки вам прийшло нових твітів там, або щось по типу того. Досить цікава штука. Розумний холодильник, я вже розказав, що він робить. Такий пристрій, який може врятувати життя. В Штатах дуже популярна штука, коли там просто вас, до вас підходять, викидають вас з машини і сідають, і їдуть. В GTA там багато хто так робив. Насправді тут можна робити як з айфоном. В цей додаток вписувати там людей, які мають доступ до вашої машини. І якщо це там не ви, наприклад, так, то за тою машиною зразу поїде міліція. Тому що у вас швидше всього виключили, і ви не зможете викликати міліцію. А це зробить додаток замість вас. І в цьому переваги інтернет-речей.
IoT часто використовується в медицині, на жаль, знову ж таки, не в Україні, але можна використовувати в себе вдома. Наприклад, багато всяких таких аналізів можна робити там, ну, в себе вдома, якихось на портативних лабораторіях, які можна встановити, наприклад, в унітазі, і воно буде робити якісь аналізи і запобігати якимось хворобам. Ну, тобто, дійсно, робити прогнози, що там, чувак, ти можеш мерти через 4 місяці, ну, щось по типу того. Наприклад, на зубній щітці зі слини можна брати аналізи і теж робити якісь прогнози і казати про різні захворювання. Основною проблемою інтернет-речей є безпека, тому що, ну, знову ж таки, нова сфера, і немає єдиного протоколу, через який ці всі речі спілкуються. Їх дуже легко хакати, і були вже випадки, коли і бідні холодильники страждали, і машини зламували, і так далі. Тобто, ну, дійсно, є дуже велика проблема з безпекою, але вона є всюди, де є якась там електроніка і так далі, але з часом воно буде все покращуватись. Дякую за увагу. Як ви знаєте, а можливо не знаєте, а ви знаєте дуже добре, 11 лютого цього року, тобто майже вже 2 місяці назад, оголосили про відкриття гравітаційних хвиль. Хто про це щось чув? Дуже про це кількість. Чула і святкує там новинками наукового світу. Отож, що таке гравітаційні хвилі? Що взагалі це значить для нас, простих смертних? І як це може знадобитися? Отож, що взагалі нас оточує? Весь всесвіт, всі явища, ми з вами, грози, морські хвилі. Все-все стоїть на чотирьох китах. Черепаха. Ну, якщо так, то можна сказати, що ніби черепаха, це ніби сам творець, а чотири кита – це чотири типи взаємодії. Можливо, хтось знає, які це чотири типи взаємодії? Слабоцільне, електромагнітне, електростатичне. Отож, тільки що мій колега Олександр сказав, що є чотири типи взаємодії. Сильна і слабка. Сильна і слабка – це такі специфічні взаємодії, вони існують на дуже коротких місцях. Тобто нам з вами їх відчути не дано. Сильна взаємодія скріпляє все атомне ядро, тримає купи. Розумієте, так само, наприклад, як маковидня всередині маку, вона там таке скріплена між собою. Так само і протони, нейтрони, вони знаходяться так склеєні. Слабка взаємодія, також така специфічна взаємодія, вона пояснює розпад. Чому відбувається реактивний розпад, про який говорив Станіслав сьогодні, так? Я тут. Це такі взаємодії, які, ну, які давно вже експериментально підтверджені, які використовуються в таких специфічних галузях, термоядерний синтез, атомні станції. Наступна взаємодія – електромагнітна взаємодія. Найпоширеніше. Наші телефони працюють так, так працює світло проектора, так відбуваються грози. Також експериментальне підтвердження того, що існують хвилі електромагнітні. Це, по-перше, те, що зараз цього проектора світло потрапляє на екран, а друге, це те, що ви можете слухати радіо, говорити телефоном. Тобто це підтвердження тому, що ваш голос в телефоні перетворюється в електромагнітну хвилю, потім ця хвиля подорожує простором, потрапляє в телефон вашого друга або подруги, і там трансформується на цей голос. І останній вид взаємодії – це гравітаційна. До цього часу про гравітацію було дуже багато легенд, міфів, теорій, але тільки кілька місяців тому офіційно підтвердили, так, гравітаційні хвилі існують, все окей, рухаємося далі. Тобто, що таке взагалі гравітація? Грубо кажучи, перше, що пам'ятаєте ви, шкільної програми – це Ньютон. І його легендарний закон вихідного тяжіння. В чому він полягає? В тому, що два тіла з масою М1 і з масою М2. Нормально, так? Якщо я вживаю такі мнемоніки, все ви розумієте. Маса М1, маса М2. Вони притягують одне одного силою, яка рівна
довідку, тобто помножити сил масла на сил масла і обернена пропорційна квадрату відстані. Шарка, так? Дивіться, відстань між нами, а це відстань, наприклад, так? Між ними двома. Бачите, це 10 сантиметрів. І ця сила обернена пропорційна. Тобто чим більше ця відстань, тим вона буде менша. Дивіться, якщо тут 2 сантиметри, то і потім збільшити на 2, так це 4 вже буде. Тоді 2 квадраті, це буде 4. Тобто якщо ми в 2 рази збільшили відстань, а взаємодія послабилася не в 2 рази, а в 4 рази. Поняли? Поливіли суть? Ось ще раз проговорю. Якщо я тут відстань зараз сантиметрів 10 приблизно, якщо зробити 20, то вся сила притягування не в 2 рази зменшиться, а в 4 рази. І ось саме та поступка забезпечує ось цей квадратик тут. Тобто це й називається обернена пропорційна квадрату відстані. Все поняли? Так. Отлично. Ейнштейн теж не одразу поняв. Сам потім не було, щоб на голову впало яблуко, а ще до того він спостерігав за рухами зірок, планет і досліджував роботи, які зробив Келескепа. І саме на підставі них він відкрив свій легендарний закон Ньютона, який потім переріс усе. Якщо швидкість невеликі, якщо ми рухаємося так, просто собі йдемо, і ми бачимо дуже багато, гравітаційне поле невелике, то закон Ньютона дуже навіть точно описує, що відбувається. Але в космічних масштабах, коли є такі масивні об'єкти, як галактика, як цілі планети, і якщо вони рухаються з такими швидкостями, як рухається Земля навколо Сонця, то тут є деякі неточності. І наступний крок уточнений зробив Ейнштейн у своїй легендарній теорії відносності. Там є дві, є загальна, є спеціальна теорія відносності, це вже такі деталі. Хто знає різницю між цими двома теоріями? Спеціальна теорія относительності говорить тільки про радіоускорене розмитне движення. Обща теорія относительності додає інерціальне движення, движення в своїй гравітації. Правильно. Отож, дивіться, яка була ідея Ньютона? Бо уявіть, що в мене тут зараз переді мною є такий шматок тканини великий. Так? І я кидаю сюди кульку від пінг-понгу. Так, вона, в принципі, навіть не вплива, як тканина була натягнута, так вона і залишається натягнута. Уявіть тепер, що я в цю частину тканини поставлю гарматне ядро. Воно одразу ж потягне за собою вниз тканину, і цей м'яч під пінг-понгом почне скатуватися вниз до ядра. Просікли, так? Це був дуже-дуже простий експеримент. І саме в цьому є ідея гравітації Ейнштейна. Ось ця картинка. Тобто Земля. Дуже великий масивний об'єкт створює навколо себе таке велике гравітаційне поле, яке притягує до себе інші об'єкти. Саме завдяки цьому місяць і супутники навколо Землі крутяться довкола нашої планети. Отож, наступне, що відбулося 14 вересня 2015 року, поки ми все сиділи на парах. І відпочивали, були в Польщі. Дуже далеко звідси, приблизно 1,5 мільярда світлових років тому назад, по відстані, дві масивні чорні діри почали обертатися одна довкола одної. Саме це все стало причиною випромінення у весь простір всегалактичний гравітаційної хвилі, яка і потім була зафіксована. Тут, може, світло, щоб було краще видно. Так лучше, так видно? Отож, це дві масивні чорні діри. Обертаєшся одна довкола одної, і зараз вони зіллються. І ось в цей момент, коли вони між собою зливаються, що буде? Відбувається неймовірне вираження гравітаційної енергії. Взагалі, гравітаційна енергія, чому ви так довго не могли помітити її? Тому що вона дуже слабка. Наприклад, гравітаційна взаємодія Юпітера — це одна з найбільших планет, по суті, Сонячної системи і Сонця. Вся потужність цієї взаємодії — це 5 Вт. Для того, щоб ви могли порівняти, лампочки, які в нас світять вдома, ці класичні з ниткою накалу, там 60 Вт. Тобто
Скільки разів гравітаційна взаємодія менше, ніж лампочка? Ну що треба зробити? Що треба взаємодія арифметично, щоб порівняти? 12. Окей, все вірно. А тут... півтора мільярди світлових років тому назад, і в цьому повістенні, можна сказати, відбувалася якась подія. І все було б відлично, якби ось дві лабораторії, це колаборація двох лабораторій, Ліго і Вірго, вона розташована в Вашингтоні, інша в Луїзіані, зафіксували це легендарне, дуже важливе для історії подій. Так? Ось те, що ви бачите, це таке посилення амплітуди. Амплітуда – це максимальне відхилення ось кривої від положення рівноваги, від нуля. Розумієте? Помніш, яка амплітуда? Окей. І ось цей фрагмент, ці фрагменти, які були зафіксовані, це якраз і є ось ця гравітаційна хвиля, яка виникла дуже давно від злиття двох гравітаційних, двох чорних дір, і вона тільки зараз, через 1,5 мільярда років тому, досягла нашої планети, і ми тільки зараз їх зафіксували. І таким чином підтвердили те, що гравітаційні хвилі справді існують. Як це було зроблено? Ось ви бачите фотографії з цих двох лабораторій, і те, що вони так виглядають, це неспроста. Ці дві лабораторії – це L-подібні, тобто буква L, 4-кілометрові довжелезні тунелі, так, грубо кажучи. Як це було зроблено? У мене є ще один відосик. Так, тільки... Дивіться, що відбулося? О, я ще забуду для початку. Так. Є пауза. Тобто все було зроблено, все експеримент був зроблений з допомогою дуже простої технології. Є така річ, називається інтерферометр. Хто чув про такі пристрої? Інтерферометр. Тож, все така дуже спрощена модель того, як це робиться. Все два дзеркала. Все обрінювач. І це також дзеркало, але розташовано під кутом 40 градусів до цих обох. Отож, дивіться, промінь світла виходить звідси, проходить через все дзеркало і йде сюди. Інший відбивається і потрапляє все дзеркало. Ось таке, бачите, вони досягають, потім відбуваються, йдуть назад. Наскільки довжина цих обох тунелів одна, або по 4 кілометри, і туди, то коли вони тут зустрічаються, вони взаємно гасять один одного. І через це не відбувається випрямлення. Коли гравітаційна хвиля проходить, так, то вона розширює простір. Розумієте? Розширює простір. Просто розширюється, через це цей тунель, який був 4 кілометри, стає там 4 кілометри і 1 метр. І оптичний шлях цього променя стає трохи більшим. І тому, коли вони тут знову зустрічаються через деякий час, вони вже взаємно не гасяться. І якась частинка з цього променя пропускають вони до детектору. І на цьому детекторі саме говорять, так, все було гравітаційна хвиля, все окей, ми зафіксували. Отож далі. Що це взагалі для нас значить, ця подія, як відбулася? По-перше, нарешті ми можемо створити повноцінну теорію гравітації, тому що, як я вже казав, і сильна, і слабка, і електромагнітна взаємодія, теорії створені, все працює розложені з експериментом дуже добре. З гравітацією було все не так. Є багато теорій. Квантова теорія, теорія потенціальної гравітації. Все це до того було лише формулами. І ось нарешті, тепер ми з допомогою цього досвіду зможемо хоч якось будувати цю теорію і далі розвивати науку для того, щоб врешті-решт колись описати все єство, весь наш всесвіт кількома рівняннями. Наступне – це почути всесвіт. Тому що, якщо електромагнітні хвилі, вони заломлюються, вони десь
втрачаються, десь є якісь шуми, то гравітаційна хвиля йде через космос, не дивлячись ні на що. Якщо це все одно, що воно в тому шляху зустрічає. І таким чином ми можемо досліджувати Всесвіт не за допомогою телескопів, а за допомогою якихось таких детекторів гравітаційних хвиль, і таким чином глибше побачити, звідки взяв Всесвіт, як він народився, що відбувається дуже далеко від нього, тобто від нашої планети. І останнє, якщо ви впізнали, це кадр фільму «Інтерстеллар». Якщо пам'ятаєте, хто бачив фільм «Інтерстеллар»? Якщо пам'ятаєте, там в кінці була така розв'язка, да, що ніби насправді всю кротову нору біля Юпітера створили люди з майбутнього для того, щоб забезпечити збереження людського виду. І це саме вони створили цей ніби, можна сказати, телепорт. Так? І отлично вийшло. І саме завдяки цьому телепорту людство збереглося. Так само, можливо, колись створять якусь машину часу, якісь гравітаційні двигуни. І дуже багато є перспектив взагалі цього відкриття, але поки що вони дуже примарно виглядають. Так само, коли відкрили, гравітаційні електромагнітні хвилі, не дуже було зрозуміло, як і що їх застосувати. Так само і зараз, поки що ми не можемо сказати, для чого нам це буде потрібно, але я думаю, що в мене час, і ми навчимося робити все нові і нові технології, нові і нові речі, можливо, через 100 років. Те, що нам колись видавалося примарним, ми зможемо телепортуватися, подорожувати в часі і проще, проще. Дякую за увагу. Питання? Є. А дивіться, таке запитання. Там було два тунелі, так? Десь приблизно 4 кілометри довжину, які перпендикулярні один до одного. А ви сказали, що один тунель став, наприклад, на якусь відому відстань довше через вплив саме цих гравітаційних хвиль. Вони хіба не стали однаково довшими? Тобто один став довшим, а другий не змінив свої відстань? Ось є марки розуміли. Я спробую тобі намалювати. О, я наберу тут, тут є сам тримати ця штука. Дивися, через те, що дивись, там було всього два детектори, так? Один це припустимо були видно чи не видно? Так. Якщо так, то світло. Так краще видно? Так. Дивіться, все було ідеально було, це було у Вашингтоні. Подія відбулася приблизно десь тут. Так, тобто. І всі хвилі йшли. Тобто і так сталося, що один тунель подовжився на одну відстань, а інший тунель на іншу відстань подовжився. Розумієш? Через те, що відстань між цими містами була, і був якийсь запас відстань, який міг подовжитися, щось таке приблизно. Ні, подивися, яка там взагалі штука входить. Через те, що відносно цього L-подібного тунелю. Джерело цього випромінення знаходиться не прямо отут, для того, щоб їх пропорційно подовжувати. Розумієш? А десь тут припустимо. Тому одна частина подовжується більше, одна подовжується менше. І саме через це там виникли різні відстані, а відстані і різні оптичні шляхи проміння. Для більш простого представлення, представь, що волны ровно перпендикулярно шли, и у одного туннеля увеличилась длина, а у второго ширина. Ширину мы не меряем, поэтому именно они немного увеличиваются. Так, наступно. Питание еще. Это вам еще непонятно или это вам просто все очень понятно? Очень понятно. Что если вопросов больше нет, тогда спасибо. За какую конкретную из теорий гравитации ты? Гравитационный, ну, механизм Хиггса, конечно. Да, что тебе нравится? Не понял еще раз. Проходит приятно, да? Про квантовую теорию гравитации. То есть именно ее задут, когда наконец-то уточнят данные. Да.